Обуренню жителів Віршавщини немає меж. В селі Довгий закривають два протитуберкульозні заклади. Обласний клінічний фтизіопульмонологічний лікувально-діагностичний центр Закарпатської облради, далі тубсанаторій, та протитуберкульозне відділення Іршавської районної лікарні, далі тубдиспансер. Ще 1 січня тут закрили туберкульозний диспансер. За словами директора та завідувачки закладу, важкохворих пацієнтів доправили в Ужгород, а приміщення закладу відвели під обсервацію. Там розглядаються як можливість для обсервації, не для лікування, а для обсервації. Не, а вони зараз працюють чи ні? Ні, то закрите відділення. І не одного, і хворого там ні одного немає. Ні одного немає, вже з 1 січня там уже все закрито. Ще більший гнів викликала новина про закриття туберкульозного санаторію, до речі, єдиного такого в цілій Закарпатській області. Тут до 1 квітня мають розпустити всіх хворих. Вже на час зйомки 19 березня тут з 58 хворих залишилися 16. Здавалося б, невдоволення у місцевих мало викликати те, що хворі з паличкою Коха будуть розгулювати селом і наражати на небезпеку інших. Однак ні. На стаціонарному лікуванні в цьому закладі перебувають здебільшого пацієнти з кістковою формою туберкульозу, який вкрай рідко передається повітряно-крапельним шляхом. Тож не це було приводом для паніки. Справжню лють в довжанців викликала інформація про закриття чергового закладу в селі та особливо те, що туберкульозних хворих відправляють на домашній стаціонар. І їм, по великому рахунку, буде ніде лікуватися. Ну, а кажуть, що хворих будуть просто відправляти по домам. Будуть умирати люди. Безвиходне положення є, не можна знайти інак. Одна санаторія всьої області. То одна санаторія. Там людей скільки багато, що і хто закривав, все, я не розумію. Одну туберкульозну закрили, санаторію закрили, все позакривали. То вмирати, то взагалі, я не розумію. Ми проти, щоб закривали і тубдиспансер, і санаторію, і общу больницю закрили вже. Та тут кожен день, якщо жінка має давлення, куди мені її везти? І машини не маю, та вершай зак і довезу, та труп довезу. Знаєте, що неправильно? Де ото правильно? А общу больницю закрили? Де ото таке видано? Пак люди йдуть навколо на капельницю, на ісе, на авто, на гінто. То пак без докторів не було нігде, та й не буде нігде, бо чоловік се не один убити без того. Я думаю, так. Найдасть Бог, бо не треба йти, ну або звертаємося усі. Я б вам казав, що треба б їх усіх посадити. Посадити їх усіх. Кого таке прийняв рішення? Годи годами. Санаторія була, больниця була, роддом. Де йти з унів родити? Доки дійде у Мукачево, то помирав. Хворі з такою формою туберкульозу, особливо лежачі, потребують постійного медичного догляду з задіянням відповідного обладнання. Очевидно, що вдома цього не буде. Тому самі пацієнти благають, щоб санаторії не закрили, бо розуміють, що на домашньому стаціонарі дехто з них навіть приречений на смерть. Ніколи мав єдного діда, 72 роки. Завжися лікувати, тущі хвилем так лікування, що то пензії 100, 1500 рублю, то пензія. Але на таблетки мало. Уже 2 роки лікуюсь тут. І скажу чесно, якщо тут закриють, куди нам іти всі? Най нам скажуть, куди? Ужгород, Мукачево чи Межгір'я, куди нам іти? Якщо і там переповнено, і тут переповнено, а нам куди йти? В основному тут усі. Лежали люди, куди їх дівати всі? Ті, що лежать, куди їх дівати? Добре, я то ще піду на спалиці, на коштурах піду. А їх куди дівати? Всіх, що лежать. Додому куди? А лікування яке? Дома? Дома яке буде лікування? Ніякого лікування вдома не буде. А що, другі люди не будуть мати, куди їздити лічитися? Кормлять отлічно, персонал отлічний. Врачі всі, таблетки, уколи, то все, що від них зависимо, то все дають. Ну що, плюс-мінус, мені більше, то докуповується, а остальне все їхнє. Кроваті є, переодівають, перебирають кожен день кроваті, другий, третій день. І все, що нам ще? Лікуватися нам все одно треба. І куди ми подінемося? Всі люди, куди вони подінуться? Отсюди. І як закрити цю одну больницю на цілий Закарпатський район, закрити одну больницю на цілу Закарпатську область? Вони закриють, а люди куди? О, бабушка, куди ми їдемо? Ну, а де ми це маємо діти? Я на костлях вже 2 роки. Китнеся больниця, ми що будемо робити? Куди ми це лічити підемо?
Та хоч дайте цю больницю не закрити. Цю санаторію би ми мали десь лічити. Що ще мені? А де не головно ною ходити, я вгадав мені з малиці, бо я запирав, я десь лічити. Дали десь лічити, як малицю закривав. Вже 4 місяці ту лежу на позвоночних. А не можна встати ще на ноги. А нема в них одна діда, одна теж інваліда. Із завідувачем відділенням туберкульозного санаторію нам поспілкуватись не вдалося. А за словами медичних сестер, скоріш за все приводом закриття є нестача фінансування. Ми просимо обласних чиновників звернути увагу і не закривати цей заклад, адже люди не розуміють, чому посадовці, в тому числі виконуючі обов'язки голови Закарпатської ОДА, знаючи про цю проблему, давно віднеслися до неї так, ніби її не існує.